Хтось цього не очікував, хтось був без парасолі, без галошів. Особливо постраждали деякі автовласники вчора у Києві. Коли їхні автомобілі затопили на парковках, і вони одразу поїхали на станції технічного обслуговування. На що вони скаржилися і що вони ремонтували, зараз нам покаже Свят Тромса, який теж побував в одному з такому автосервісів. Позаду мене, ось тут біля станції технічного автообслуговування, один з потерпілих, якщо так можна сказати, ця автівка якраз вчора проїжджала вулицею неподалік і потрапила знову ж таки на дорогу, де було дуже багато води, десь по коліна, і вже, якби ви можете бачити, тут відкрили капот, дослідили, що повністю мокрий фільтр, ну він повністю мокрий, звісно ж, короб. Ми можемо бачити, що тут так само лишилася досі ще вода. І як нам розповів механік, то все це потрапило далі вже в систему двигуна. І, відповідно, неминуча поломка. І автівка зараз не заводиться. Тобто вже привезли її сюди, притягнули. І далі їй світить капітальний ремонт. Власне, як це сталося, зараз розкажемо от ситуацію. Олексія, він їхав якраз неподалік по вулиці Василенка. І, відповідно, навіть не, знаєте, не швидко, тобто просто назустріч йому їхала автівка, і хвилею вода потрапила у якраз систему повітряну і, відповідно, закачалася вже всередину. Тому тепер сьогодні він один із тих, хто потрапив на станцію технічного обслуговування, аби вже встати на капітальний ремонт і вже взяв свій рюкзак і пішов пішки далі на роботу, поки його автівка стоїть і ремонтується. Власне, нам більше про те, як страждають автівки від води, розповів місцевий автомеханік, тож давайте його почуємо. Ну, якщо коротко, то це капремонт, от. А якщо так трошки довше, знімається мотор, повністю розбирається, дефектується і ремонтується. І це якби наскільки дорого виходить? Ну, так. Ну, це неймовірно дорого. Тільки негода така, відповідно, люди чомусь хочуть зробити з автомобіля човен підводний. От. Ну і відповідно маємо те, що маємо тоді. Тобто це людський фактор по собі. Краще з'їхати на обочину і трохи перечекати негоду, або поки впаде вода, або об'їхати місце там, де дуже глибока вода. Зараз ви можете побачити ту саму вулицю, на якій вчора перебував Олексій. І бачите, що там навіть такий водоворот утворився від величезної кількості води, і ливнівки не справлялися. І, відповідно, от в таких умовах водіям доводилося пересуватися. Ну, ті, хто, звісно, вирішив таки їхати на своїх чотирьох колесах. Але наслідки, як ми почули від автомеханіка, вони можуть бути катастрофічними. Зокрема, ця автівка, як кажуть, влетіла власник на ремонт на близько тисячу доларів, а може і більше, це все покаже далі, як будуть розбирати. Також зазначають, що є і небезпека для тих, хто лишає свою автівку просто на парковці, і відповідно відбулося затоплення, як ми бачили, вчора було. Там можуть бути проблеми не тільки з двигуном, але також з електронікою, і якщо вода потрапить в салон, то відповідно далі буде неприємний запах, і це теж буде певною проблемою. Тож пильнуємо свої автівки, і, слава Богу, негода минула, але наслідки, бачите, будуть водії розгрібати ще певний час. Якщо казати про ліквідацію, власне, наслідків грози вчора, то вже повідомили у міській адміністрації, що використовували і мотопомпи, і спеціальну техніку, і людей, і групи оперативні, які займалися от відкачуванням води оперативно, і завдяки цьому вдалося уникнути, знаєте, можливо, набагато більшої небезпеки і, скажімо, наслідків, які могли бути після грози.